Це просто неймовірна природа, це просто неймовірна краса. Ми на Закарпатті і ми в пошуках закарпатської їжі, закарпатської кухні. Це така собі кладка. Що, реально машиною туди їде? І ми зараз їдемо в Колочаву в пошуках форелі. Рибу, яку можна знайти в багатьох меню з Закарпаття. Риба, яка смачна і яка любе прозору гірську воду. Ну що, по тарілках? Перед Колочавою ми відвідали дві ферми і дві сироварні. Це ви можете подивитися в попередньому відео. Там вся наша подорож по Закарпаттю і смаколики, які нам зустрічалися. Якщо цікаво, то звук з центрального відео. Відмотайте на 10 секунд і ще раз сочно влетимо разом в цю яму на дорозі в селі Колочава. Кажуть, село тягнеться більше 40 кілометрів і претендує на статус найдовшого в Україні. І всюди вас чекають отакі от сюрпризи. Колочава має дуже великий туристичний потенціал, але хочеться, щоб влада зрозуміла, що цей потенціал має бути підкріплений інфраструктурою і в першу чергу хорошою дорогою. Чуєте, як дзюрчить водичка? Ми заїхали в село Колочава в пошуках їжі, а саме в пошуках річкової форелі. Ось це басейники, в цих невеличких басейнах розводять ту саму рибу, яка любить дуже чисту і прозору воду. Тут недалеко тече річка, і ця річка затікає в ці басейни, протікає і витікає. Дивіться, скільки форелі. Каже дядько, працюють, поки видно поплавок. Дають вудочку і кажуть, самі маєте зловити рибу, бо поки не зловите риби, риби не буде. Кажуть, 2-3 хвилини і вас буде вже... Є, перша! Як це швидко відбулося? Це 1 хвилина. От рибина вже є, одна форелька. А на що це ви її тут ловите? Це якесь м'яско? На око з риби? А з тієї самої риби потім ловите іншу рибу, так? Такий собі атракціон для туристів. О, Васильович рибу зловив. Басейн, в якому ви собі ловите рибу і вам її зразу будуть смажити. Ну, давай. Блогер зараз буде ловити рибу. Блогер... Поки говорив на камеру, риба одна зіскочила. Так як я ловлю майже перший раз в своєму житті рибу, має зараз клюнути величезна 3-кілограмова форель, на якої в нас не вистачить просто грошей. І нам її прийдеться відпустити назад в річку. Там точно наживка є, може треба поміняти? Що ти, блогер, 2 хвилини, ну? Бач, говорив на камеру. Та тобі ще б стидно було. Давай, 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 о, дай! О, яка вилізла! Є, блогер зловив рибу, бачите, є форель, справжня карпатська, закарпатська форель. Такі вудочки тут, то риба, і ми зараз її йдемо важити. 3 рибини, і зараз процес продовжується, ми йдемо її зважим. 180. В Колочаві є ще дуже багато музеїв, це село музеїв, тут дуже багато різних об'єктів, які варто поглянути, але ми приїхали сюди в пошуках їжі, і ми не встигаємо це все подивитися, тому ви можете приїжджати в Колочаву і досліджувати її більш глибше. У нас не було часу дослідити це село, але хочеться зробити це відео максимально корисним. Тому я тут порекомендую кілька відео, де можна більше дізнатися про Колочаву. Лінки на них ви знайдете в описі. Так як в нас проект в пошуках їжі, трохи соромно, що ми пропустили в Колочаві ріплянку. Це автентична страва цього регіону, яка робиться з картоплі, яку тут називають ріпа. Влітку навіть проводиться фестиваль ріплянки. Але добре, що україномовний YouTube розвивається і можна вже легко знайти відео інформацію про це. Думаю, ми ще повернемось колись на цей фестивальчик. Як я вже говорив, Колочава – це село музеїв. І тут їх більше 10. В проєкті «Сільський ревізор» було показано дуже багато цікавого з села Колочава, де ви можете дізнатися дуже багато інформації і навіть про окремі цікаві господарства. Найбільш частіше згадується музей «Старе село». Наприклад, проєкт «Україна вражає» його теж згадували. Думаю, з цією інформацією це відео стане вам ще кориснішим. І не забувайте підписуватися на наш канал, з нами ваше життя та подорожі стануть ще смачнішими. Саме ця річка затікає в ті басейни, де живе форель, яку ми ловили. І потім цю форель готують
і приносять, і от виходить у вас така рибинка на тарілці. Готують цей процес, ви можете подивитися, як грілюють, як її обсмажують, там, як там з нею чаклують, втирають її таким червоним соусом. Правда, не розказують вони, які там інгредієнти в цьому соусі. Кажуть, 6 років вони цей соус відшліфовували, можна сказати, шукали золоту середину. Ну, бачите, Закарпаття, і не тільки Закарпаття, все тримається на легендах, історіях, і от таких от, типу, от тільки в нас таке є, щоб всі їхали і пробували. Ну, і тут це теж так практикують, секретний соус, риба, ну, і, звичайно, ти хочеш їхати і це пробувати. Закарпатська кухня без риби і форелі ніяк, тому ми за форелю приперлися аж сюди. Рибка має такий золотистий вигляд, шкірочка така золотиста. Риба відколупується від кісток дуже добре. В тарілці в мене трьохрічна форель. Кажуть, 100 грам за рік виростає. Їсиш риба, риба як риба, не знаю. Треба попробувати шкірочку, бо шкірочка має бути сама смачна, бо саме вона на себе брала всі приправи і всі соки. Ну, це смачно, дуже смачно. Форелі кісток небагато, але якщо і є, то вони всі тут впікаються, окрім, звичайно, хребта. Смажилась вона десь приблизно хвилин 15. І відразу вона подається на стіл, без ніяких соусів. Рибу як не приготуй, якщо вона на грілі спечена серед гір, ти голодний, то вона тобі зайде однозначно. Свіжа риба, тільки зловлена в річці і тільки запечена, вона і сіллю, і перцем буде смачна. По Google Maps нам залишалося подолати до нашого орендованого будинку зовсім короткий відрізок, десь на 30-40 хвилин. Але по такій дорозі цей часовий інтервал розтягнувся на 2,5 години. Знаєте, ще поки світило сонце, рятувала річка попри дорогу і краєвиди. В темноті сприйняття зовсім змінилося. Єдиний плюс, що фіг заснеш за кермом по такій дорозі, навіть якщо ти дуже втомлений після насиченої незабутньої подорожі. Підписуйтесь на наш канал, з нами життя та подорожі стануть ще смачнішими. Упали гуцул сіне зоре.